Очі Божі минулої ночі захистив не в нинішній день, і охороняй від всякої спокуси диявольської. Розбрат церков, тихомир, думки поганські, васи єресі, знищи, скорони безбожності вивови. І на ніщо силися того твого духа, розлитим напасть, не допусти до загибелі через мене грішного. Не раз, бо я була директором сільської школи, я була простою вчителькою. Важко, а вони роками в землянках гнили. Chinese soil here in Xi'an. His visit has been planned for quite some time, but given to the current political situation in the Ukraine, there are many doubts over whether he would come. Правительство считаем, что именно межрегиональное сопротивление, конечно, добыча сегодня активно развивается. Что партия Леони никогда не допустит того, что... Организация государственного переворота. Одну выгодную им картинку вырывает фразы про Украину. И центральная, и восточная, и даже солнечная.